слідчі Кирєва. У вас діагностовано ендокринну безплідність. Мені дуже шкода. Тобто у мене немає жодних шансів народити дитину. Навіть в африканських племенах, якщо жінка не може народити чоловікові дітей, її міняють на іншу. Знайомтеся, це Оксана, донька моєї хорошої знайомої. Та ти їж, їж. А я подивлюсь. Страх люблю дивитися, як мужики їдять. Але мені подобається інше. Не спитаєш, хто? А що ти скажеш, якщо я повернуся додому? Мені там ще є місце? Ні. Ні. Будь ласка, я не винен. Так буває. Це... Я вже забув, як смачно ти готуєш. Твоя мама готує не гірше. До речі, коли я був у мами, я дуже багато думав. Аню, ми з тобою родина. І ця родина для тебе все ще важлива. Ну, інакше б ти мене просто на поріг сьогодні не пустив би. Знаєш, я зрозумів, що дуже часто був несправедливим до тебе. Не відчував твоїх потреб, твого болю. Але зараз я готовий усе виправити. Навіть не уявляєш, як мені приємно це чути. Так от. Але я хотіла б почути ще дещо. Що саме? Паш, ну ти знаєш, що саме. Ну ти ж знаєш, як я мрію, щоб нас стало троє. Давай спочатку з нами двома розберемося. А там буде він. Вітаю, Танюша! Ти тиждень була у відпочинку, зовсім не засмагла, га? З погодою не пощастило. Як і з чоловіком. Я ж твого Женьку фактично увесь тиждень і не бачила. А... декілька останніх ночей, здається, він навіть до мене не чував. Напевно, було багато операцій. Ну, звичайно, багато. Ну, вчора, мабуть, операції не було, бо він раненько повернувся з якоюсь фіфою. У під'їзд заходив. Вона твого зросту, я бачила. Ну, мені дурниць, я чую. Ну, кажу тобі, я хоч і здалеку. Я її дуже добре розгледіла. Вам або от язиком поплескати. Ну не хочеш, не вір. Вона дуже на тебе схожа. Тільки волосся інше. Женя працює зранку до ночі. Він рятує людям життя. А вам нема чого робити, то вигадуйте, казна що. Чут! Вадиме, от скажи, тебе твоя мама геть прибирати не вчила? Ну як ти примудрився розвести тут такий свинарник? Ну я не знаю. Що знову не так, Роза Марківна? Все. Все не так. Пил усюди. Так, знімай штори, буду прати. Через них вже світла білого не видно. І обережніше, пилюк! Боже, ти що зламав?
Це ж була найдорожча річ у всьому домі. Це ж був столик із маєтка Потоцьких. Він пережив дві світові війни. Ну, дай хоч посуд помити. Поближ. Нічого з ним не станеться. Добре. Тоді зранку сам помиєш. Залюбки. З роботи. Кирєва. Так, зрозуміло. Їду. Вбивство на науки. Треба їхати. Залишайся. Я впевнений, що туди відправили Терещенка. Він тобі все потім доповість. Те, що туди поїхав Вадим, це добре, але ти ж знаєш, що я теж маю там бути? Щось ти дуже багато часу стала проводити із цим Терещенка. Бо ми працюємо разом. Сидимо в одному кабінеті. З кабінетом ми щось вигадаємо. Але хотів би, щоб ти до мінімум завела присутність цього Терещенка в нашому житті. Дуже дивно це від тебе чути. Ти ж сам не казав мені працювати з Вадимом. Це все через неї. Через кого? Коханка. Це через неї його. Чому ви так вважаєте? Я до останнього не хотіла в це вірити. Закривала на все очі. На всі ці нестиковки з графіком його нічних чергувань. СМС-ки, хто знає від кого. Телефонні дзвінки посеред ночі, коли він ховався з телефоном від мене у ванній кімнаті. Це все через неї. Я зрозумів вашу версію. Але, можливо, у вашого чоловіка були вороги. Професія лікаря, вона така. Бувають помилки, розлючені родичі. Усі його любили, і пацієнти, і колеги. Занадто любили. Привіт. Тобі до Тарасича. Хірург, якому розпороли живота. Іронія долі, не інакше. Якось був у мене один виклик. Вбили власника магазину для дорослих. Ну, секс-шопу. Так от у нього... Тарасович, а що в нас тут? Небагато. Жертва загинула внаслідок втрати крові. Спочатку спороли живіт, а потім перерізали пахову артерію. Тому так багато крові. Коли наступила смерть? Не менш, ніж добу тому. Його катували? Є якісь догадки? Все інше після розтину. Губи, ну немов бджоли покусали. Фігура, як у його дружини, очі не розгледіла. Коханка, як коханка. А коли саме ви бачили її разом з сусідом? А, день тому. Я вибачаюсь. А як вам вдається цілодобово стежити за сусідом? Да не потрібні мені ці сусіди. У 53-й два наркомана живуть. Ти не думала, що за смертю нашого ласого до жінок-лікаря стоїть його вдова? Дізналася про зради і вирішила помститися. Тим паче поріз в... На собі не показують. Це ж суто жіноча помста. Це могла бути жінка, але точно не його дружина. Я перевірила дані прикордонної служби. Останні два тижні вона була у Туреччині. Я ж не кажу, що вона власними руками вбила чоловіка. Вона могла когось найняти, а в Туреччину полетіла за залізним алібі. Так, це може бути, тому треба перевірити усі дзвінки і повідомлення на її телефоні і телефоні її покійного чоловіка. Ну, за останній час. Слухай, тобі не спадало на думку, що Стрельникові жили якось невідповідно до своїх статків?
Ань, ну я розумію, що Туреччина це не дешево, але навіть я зі своєю капітанською зарплатню можу раз на рік туди. Хоча вдвох це було б цікавіше. Вдвох. Чудова ідея. Інна жодного разу не була у Туреччині. Ні, якщо серйозно, то я до того, що Стрельников жив у дуже добре обладнаній квартирі, з дизайнерським ремонтом, з дорогими речами. Дружина ніде не працює. Ну, як можна все це собі дозволити на зарплатню звичайного лікаря з державної лікарні? Він хірург. В наш час хірург, де б він не працював, завжди знайде спосіб нормально заробити. Ну, от і я до цього. У Стрельникова була ще одна робота. Треба з'ясувати, яка саме. Привіт! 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 Я до Києва. А я тобі обід принесла. Ну, ти ж просто бігаєш, тебе немає часу нормально поїсти, а так не можна, бо буде виразка. А нащо мені чоловік із виразкою шлунку? Що? Кажу, їж, на здоров'я. Та не треба було, я б зайшов в їдальню. На що було тягти? В їдальню? Ну хіба тебе не годують, так в їдальні? Ні, ми нормально готуємо з дівчатами просто. Тут же салат. Картопля. Котлети. Все, як собі, тільки тобі. Добре, давай. І мандаринки візьми. І в їдальню заходь, якщо час буде. Вбитий Стрельников Євген Павлович, 42 роки. Звичайний, хоча й відомий у вузьких колах, ветеринарний хірург. Довгий час працював у міській лікарні. Нічого не плутаю? Ні. У дружини Стрельникова є алібі. Але у самої Стрельникової є підозра, що у чоловіка була коханка, яка могла його вбити. Так? Так. Сусідка Стрельникова навіть бачила цю коханку напередодні вбивства. Тож ми маємо поки що дві робочі версії. Чи то наш хірург багато наобіцяв коханці, а від дружини так і не пішов. Чи то дружина сама могла помститися, дізнавшись про коханку. І помститися могла чужими руками. Кілька раз скидати з рахунків теж не можна. Які будуть ідеї? Ми відправили запит мобільному оператору. На всі вхідні і вихідні дзвінки жертви. Чекаємо. Що у нас за запах? Я думаю, що треба з'ясувати, хто ж ця коханка Стрельникова. Ну і поговорити з його колегами і керівництвом. Можливо, там знайдемо підказку, куди саме Стрельникова викликали по ночах і звідки в нього гроші. Раз. Ви розділитесь. Аню, до лікарні? Терещенка, на тобі коханка. Звучить непогано. Ввечері чекаю на звідки. До роботи. Добрий день, Тарасовичу. А де особисті речі нашого вбитого хірурга? Там. Часи. З цими гаджетами навіть після смерті спокою немає. Ого, не кажіть, Тарасович. Так, вихідні. Таня, це дружина. Ординаторська. А номер мобільний? Ну, що за люди? Ніякої фантазії щодо того, як записати коханку в телефоні. Ну, може щось придумати новеньке, свіженьке. Морг, наприклад. Яка дружина полізе в переписку з моргом? Я полізу. А, ну то зрозумів. Так, координаторська не відповідає. А якщо так? Алло, хто це? Добрий день. А я від Стрельникова Євгена Павловича. Женя? Хто, вибачте? Я не знаю ніякого Стрельникова, і я ніколи не була у цього лікаря. А я не казав, що він лікар?
Вадим. Вадим. Понад нормові це не про Стрельникова. Жодної зміни зверху він не брав. Працював виключно за розкладом і майже ніколи не підміняв колег. Але ж у випадку форс-мажорів ви його викликали? Навіть не можу пригадати, коли таке було востаннє. На преміальні у нас зазвичай вистачає охочих. Форс-мажори беруть на себе новачки, холостяки або ті, хто влізли у кредити. А таких, повірте, вистачає. Так що потреби когось проти його волі тягти на роботу немає. Тож, виходить, Стрельнику вже на одну зарплатню? Не смішіть. На одну зарплатню навіть померти не вдасться. Не те, щоб жити. Тобто ви не будете заперечувати, що деякі лікарі отримують, ну, скажімо так, бонуси на знак подяки від пацієнтів? Якщо ця подяка від щирого серця, якось не може відмовлятися. Слухайте, ну з огляду на те, яка квартира у покійного, у нього були дуже вдячні пацієнти. Добрий день. Це ви мені прислали смс? Так. Капітан Терещенко. Фу, слава Богу, а то я вже злякалась. Чого? Не зважайте, я думала, що це дружина. Так, що ви хотіли? Ну, по-перше, де ви були позавчора між 22 і 5 ранку? Слухайте, я не зобов'язана вам тут щось розповідати. Добре. Можемо влаштувати справжній допит. Це не важко. Ви серйозно, да? Заарештуєте мене за те, що я спала з одружним чоловіком? За те, що ви вбили одружного чоловіка. Женя? Я вам не податково знати, хто де бере гроші. Може, є хтось, хто мені поможе? Ну, це може бути Іван Петрович Загоруйко. Це наш травматолог. Вони товаришували з Стрельником. У вас все? Так, дякую. До побачення. Ну що там, знайшов коханку? З моєю зарплатнею. Смішно. Знайшов і одразу втратив. Вона знепритомніла, коли дізналася про Стрельникова. Слухай, здається мені, це не вона. Серце. Що, прихопило? Ліки приймала? Може, швидко? Серце моє чує, що не дочекаюсь я онуків. І через це ти мене з роботи зірвала? Не втече твоя робота. А здоров'я може втекти. Про тебе ж, крім мене, ніхто не піклується. Мабуть, там цілими днями голодний сидиш. Мам, у нас їдальня є. Що ти в тій їдальні там знайдеш? Виразку? А я тобі бульйончику наварила. З курочкою домашньою. Ну, ти як отой хлопчик з притч. Щось ти дуже часто стала кричати «вовки, вовки». А як дійсно серце схопить? А я гадатиму, що ти знову мені супчику чи бульйончику наварила? От коли з'являться у мене онуки,
та підростуть. Буду просити, щоб вони супчики передавали. А не пам'ятаєш, я тебе з Оксанкою знайомила. Ти їй дуже сподобався. Ти не, мам, ну яка Оксанка? Я зараз хочу налагодити наші стосунки за нею. Тільки дурень буде клеїти чашку, яка вщент розбилася. Розумний купить собі нову. Я його не вбивала. В мене є алібі. Яке? Євгенчик був дуже хорошим, але далеко не єдиним. В мене було багато прихильників. А цієї ночі ми були на дні народження у Асланчика в Ібіці. Тобто вас в країні не було? А, ні, то є клуб такий. Зрозуміло. І у вас, напевно, є свідки? Є. Там ще драка почалась через якусь хвойду. Приїжджала поліція, брала у всіх свідчення. Ну, не у всіх, але у мене брала. Добре, ми все перевіримо. Не виїжджайте, поки, будь ласка, з міста. Добре. Зі Стрельниковим? Ну, пиво пили, футбол дивилися, до бані ходили. Ну, я ж вас не про баню питаю. Мене цікавить, як ви з ним заробляли поза лікарнею. Якщо вам незручно говорити тут, можемо поїхати до Відюку. Розумієте, деяким нашим пацієнтам геть не потрібна зайва увага та формальності. Частіше за все через кульові та ножові поранення. Тобто ви надавали медичну допомогу криміналу і не повідомляли про це поліцію, хоча мало? Ну, інакше ж не заробиш. А може хтось із пацієнтів залишився незадоволений вашою роботою і вирішив помститися? Незадоволених не було. Без виключень? Ну, був один, який помер, але там історія 17 кульових, його навіть до операційної не довезли. І сталося це 3 роки тому, тому якщо б хтось і був з претензіями незадоволеними, ми б Жеку вже давно десь в лісі в пакетах лежав. Народ там не дуже терплячий, знаєте? Знаю. Де мені їх знайти? Напевне, жартуєте. Я з ними проблем не хочу. А зі мною хочу. Так. Привіт, ти де зараз? На базі. Перевіряю алібі коханки Стрельникова. Вона цієї ночі гуляла в нічному клубі зі своїм коханцем. Іншим. Живим. Ну, в неї їх декілька. Ось зараз дивлюся відео з камер спостереження. Нічого собі. Ти не тільки коханку знайшов, а ще й відео з нею в ніч бисто роздобув. Оце я називаю продуктивною роботою. Ти мені листиш. Аж ніяк. Наскільки я викликаю? Підходь. Бувай. Версія з коханкою – глухий кут. Там залізне алібі. В цей час вона була зафіксована на камерах спостереження в нічному клубі. Чисто в теорію. Могла б вона когось ще попросити або найняти для вбивства Стрельникова? Я ж так розумію, 2 прихильниками вона ж не обмежилась. В неї немає мотиву. Такі, як вона, не ревнують і майже не ображаються. Цій дівчині потрібні тільки гроші. Вона би надалі його з радістю доїла, але точно не вбивала. А що з роздруківками дзвінків Стрельникова і його дружини? Оператор каже, що завтра на ранок все буде готово. Добре. Аню, що в тебе? Стрельников підробляв тим, що латав бандитів після сутичок. Ну так, ну це вже щось. І тягне на 3-ю версію. Так, завтра спробую зустрітися те з ким з його колишніх пацієнтів. Так, мені не подобається твоя ідея. Поговоримо про це вдома. Мені потрібно зустрітися з чоловіком, відомим вам як Немо. У боргу не залишуся. Добре, дякую.
хоча б сьогодні взуття своє на поличку постав, а то вчора розкидав свої чоботи по всьому коридору. Я вночі йшла на кухню, перечепилася і трохи не вбилась. Та приберу я, Роза Маркіна, звісно, приберу. А коли столик ремонтувати збираєшся? Коли аванс отримаю. Аванс? Я взагалі не знаю, за що таким платити. Від вас же ж одна тільки шкода. Користі ніякої. Ви ж тільки вмієте все ламати, бруднити і розкидати. Я хотів би підняти цей келих. Ні, не за тебе. Хоч ти і найпрекрасніша жінка у світі. І не за себе. Ну, хоч я теж нічого. І я хотів би підняти цей келих за нас. Саме за нас. За те, щоб наше кохання і взаєморозуміння дозволили б нам існувати багато-багато років. До самої смерті. Вмієш бути романтичним, коли захочеш, Паш. За нас. За нас. Хто це? Мама. Вона все ще налаштована проти мене? Ань, припини. Вона просто любить мене. І вважає, що захищає. Захищає від кого? Від мене? Ой, вибач, Паша, але я цього не розумію. Звичайно, розумієш. Ти ж не мати. Вибач мені, я там вчора. Так, я все розумію. Знову никаєш подружнього ліжка? Ти про що? Ні, я просто вчора засиділася над справою і не помітила, як заснула. Здається, тільки мені важливо повернути все, що було між нами. Паш, мені це теж важливо. Але вибач, зараз я можу думати тільки про вбивство. Котра, у мене вже час. Я до Києва. Ой, ти завжди поспішаєш. Мабуть, забув посмідати, а я тобі пиріжечки принесла. А ти котлетки вчорашні спробував? Сподобались? Інна, у мене купа справ. І не треба мене більше годувати. Пригости краще вам чергових. Вони тут всю ніч стирчали. Може, зголодніли. Я для тебе старалася, не для якихось там чергових.
Інна. Інна. Я не хотів тебе образити, просто... А що ти ввечері робиш? Давай, може, в кіно сходимо? Я так давно в кіно не була. Ну, то до вечора. Давай. Ти для того мене витяг, щоб я з мусорами деревеню? Ти за кого мене маєш взагалі? Нема. Я тебе поважаю, як ніхто. Ти ж знаєш. Але вона... Вона? Так, вона може тобі знадобитися. Цікаво, чим? Мова про твої справи не піде. Обіцяю. Гаразд. Під твоє слово. Але зауваж, якщо мені ця розмова не сподобається, твої лягаві не жити. Братва мене зрозуміє. Безобраз. Доброго дня. Доброго. Можна? Заходь, сідай. Тебе що, прийшли роздруківки з мобільного оператора? Я зіставив робочий графік Стрєльнікова з його телефонною активністю. Вдалося виділити один номер, на який він особливо часто дзвонив. В його телефоні цей номер значиться як робота. Ще одна коханка? Поки невідомо. Номер постійно поза зоною. Треба зробити графік геолокації за останні 3 місяці. Добре. Готуй запит. А де Анна? Де Анна? Я не повинен тобі звітувати, де моя дружина. Зрозуміло? Ну, взагалі-то я спитав про неї не як про вашу дружину, а як про свою колегу. Добре, надалі питатиму, де капітан Кирєв. Вільний. Який мені сенс його вбивати? Він був дуже корисний для мене. Ну, але ж знав багато. Ну, то що? Ми про нього теж багато знали. Хорошого спеця спробуй знайти. Нам з ним дуже пощастило. Але останні 3 місяці спокійними були. Ми до нього не звертались. Тобто останні 3 місяці ви йому не платили? Є дірки, є гроші. Немає дірок, немає грошей. Але повірте мені, хороші ліпили без грошей не залишиться. Набережна Корчувацька, 34. І що це? А там і дізнаєтесь. Можна без загадок. Там у Стрєльнікова ще одна халтурка була. На конкурентів працював. Тільки б спробував. Ми за усіма його халтурами дуже уважно стежили. Дякую. Навіть не сподівалася, що така поважна і авторитетна людина, як ви, все так відверто мені розповість. Ти ж не відчепишся. А поки ти будеш з'ясовувати те, що тобі потрібно, випадково можеш з'ясувати те, що ми не дуже б хотіли. Сперечатись не буду. У нас все добре. Ні, на жаль, ми не можемо сказати, кому саме належить цей номер. Це prepaid абонент, він не є контрактним, тож тільки номер, жодних особистих даних. А геолокацію номера можна відстежити?
Це без проблем. З які дати? Останні 3 місяці. Зараз буде. А роздрукувати зможете? Угу. І ще, будь ласка, ту саму інформацію по 2 постінам. Тільки пачку паперу занесіть, бо в нас тут економлять. Ну, гаразд. Це жарти. Ми ж не бюджетна установа, на папір заробляємо. Привіт. Цукру не позичиш? Бери його на тумбочці. Що? Як справа в тебе? Та таке. Що? Робота спокійно жити не дає? Та робота то півбіди. А от дурна голова ногам спокою не дає, знаєш, як кажуть? А вже ти вже вляпався. Та я сьогодні, сам не знаю чого, Інну на побачення запросив. І їй якось шкода стала, та й самому додому після роботи йти взагалі не хотілося. Ну, то буває таке. А яку Інну? Поваріху чи що? Так, її. Ну, вона баба симпотна. І напориста, як паровоз тут тебе. Я розумію. Напориста – це не те слово. Ну, мир вам та любов, як то кажуть. Якщо тебе 2 вагончика не налякають. Які ще вагончики? Сам все побачиш. О, ти тут. Так, я не знаю, що там у тебе, але у мене є дещо цікаве. Чекай, потім розповіси, але після мене. Одразу скажу, що Стрєльнікова, як підозрювана, відпадає. Там все чисто. А по лікарю нашому, в мене, здається, бомба. Я знайшов контакт, з яким він спілкувався майже кожні вихідні. І визначив місце, де вони з ним зустрічалися. Це район... Район Корчуватого. Звідки ти знаєш? Таємниця слідства. І, ну, я бачу, що ти теж добре попрацював. Купу паперів, мабуть, перебрав. Ну, треба ж комусь працювати, коли немає таємних джерел. Так, що маємо врешті-решт? Є адреса. Набережна Курчувацька, 34. Що саме там знаходиться, я достеменно не знаю. Доїдемо, побачимо. Доїдемо? Ну, а що, ти без мене поїдеш? Слухай, я почуваюся твоїм особистим водієм. Нічого. Я сьогодні на папері зекономив. Дам тобі на пальне. Невже ще одна коханка? Добрий вечір, мослідчі. Капітан Анна Кирєва. Капітан Терещенко. Добре. Що сталося? Боюсь, що так. Ви знаєте цього чоловіка? Так. Він інколи заходив до моєї матері. А можна з вашою матір'ю поспілкуватися? Вона тут? І як її звати? Зіна, тобто Тетеренко, Зінаїда Іванівна. Але її зараз немає. Вона тут тільки інколи працює і з онуками бавиться. Ваша матір працює у вас нянькою? Та ні. В неї тут кабінет, приватна практика. Яка саме? Моя мама – кушарка. Вона цей будинок нам з чоловіком залишила. А собі залишила 2 кімнати під кабінет. Мешкає вона в квартирі мого чоловіка. Нам треба з нею поговорити. Як це можна зробити? Вона пішла годину тому. Телефон в неї є? Є, але сьогодні чомусь не працює. А за якою адресою можна знайти вашу матір? Фрунзе 5, квартира 23. Дякую. Фрунзе 5, квартира 23. Цікаво. Значить, вбитий хірург дуже часто, за словами твоїх таємних інформаторів, бував в цьому домі. В домі, де має приватну практику акушерка Зінаїда Тетеренко. І навряд чи вони були коханцями. Може, у них був спільний бізнес? Ну, сам подумай. Хірург та акушерка. Аборти. Аборти на пізніх термінах. Жодна клініка не наважиться таке робити. А тут все просто. Приходь, лягай, плати, вставай. Я от не розумію,
будь-який лікар погодиться таке робити. Та ще й на пізньому терміні. Це ж не просто протизаконно, це... Аморально? Та з лікарями тут все зрозуміло. Мені цікаво, що змушує жінок іти на це. Знаєш, я завжди думав, от аборт. Це вбивство чи ні? Слухай, а давай цю акушерку вже завтра допитаємо. Ми сьогодні так багато вже зробили, у мене просто одна справа є вечір. Добре, куди тебе підкинути? Та до найближчого метро. Премії за понаднормові цього місяця все одно не дадуть. Я питав. Що? Пішли спати, кажу. Пашечко, ти йди, я трохи згодом. Може, хоч чаю поп'ємо? Роби. Ходім зараз, я позйом з дядю, він такий гарний. Наче в кіно, коли ми в кіно останній раз були, то де? Це дядька. Привіт! А ми поки дісталися, поки зібралися, жах, знайомся. Це Лук'янчик, Галинка, це дядя Вадік. Вадим? То я тільки два квитки взяв. А! Я взяла ще два. Давай, Сої, сюди подивимось, давай. О! Так, дивись, твої всього на два ряди ближче. Тож ми якось зможемо і за дітьми приглянути, і удвох побути. Ну, ходім, ходім, ходім. Я просто подумала, чим раніше я вас познайомлю, тим раніше ми якось притретися один до одного. Розумієш, про що я, да? Аню, я вже шаленію від цього. Дай мені відповідь всього-навсього на одне єдине питання. А потім дивись на свої справи, на свій холодильник, скільки тобі завгодно. Аню, скажи мені, ти хочеш зберегти нашу сім'ю? Так чи ні? Пашу, звісно, але просто бачиш, скільки... Ніяких але. Знаєш, я взагалі не впевнена, що у нас з тобою колись була справжня вода. Дякую тобі, фільм дуже класний. Якби ще Галинка не почала плакати, бо сподлякалась того монстра півгодини на весь зал. Я радий, що вам сподобалось. А ми ще підемо кудись, ну, може, пішли в ресторан? Пішли? Ні, мені завтра рано в школу, дітям на роботу. Яка муха його вкусила? Я, мабуть, муха вкусила. Ні, змія. Mm-hmm.
нарешті відчуваю, що ранок дійсно добрий. Згодна, сонечка? Паш, давай відверто. Давай. Тобі не здається, що ми намагаємось відновити або зберегти те, чого ніколи не було? Ну, розумієш, про що я? Але ж ми сім'я. Ні. Сім'я – це ви з мамою. А ми з тобою… Я навіть не знаю, як це можна назвати. Ну як же? Ти моя дружина, я твій чоловік, я кохаю тебе. Єдине, у чому я впевнена, це те, що ти мій керівник. Мені вже час на роботу. Циган, їй-богу. Ну, хоч би вже тарілку взяв. Ні-ні-ні-ні, ви що? Мені її потім мити. А в мене руки не з того місця. І взагалі якийсь не такий. Раптом я її розіб'ю. А у вас же кожна тарілка з сервізу Олександра IV. А ви мене потім просто вб'єте. Ні, дякую. Вадиме, ну що за маячня? Так, виходжу. Ну, нащо я взагалі пішла на вмовляння Ані? Нащо мені взагалі такий квартирант? Неохайний! Невдячний! Шукайте собі іншого квартирата! Хоч би вона на роботу не поїхала. Так, в місті Затора їхати до лікарні. Стій.